Війна не повинна стати на заваді літньому оздоровленню дітей. Так дитячий табір «Максимум», що в Золотоноші, повернувся до своєї основної діяльності. З початку повномасштабної війни заклад виконував роль волонтерського центру. Зараз тут стартував перший у цьому році заїзд. Про можливості дитячого відпочинку під час війни – у наступному сюжеті. Золотоніський табір «Максимум» знову наповнився дитячим сміхом і радістю. Зранку і до пізнього вечора тут працюють над тим, щоб повернути дітям щастя і відчуття захищеності. І роблять це досить успішно. Принаймні, так вважають самі вихованці, серед яких є і переселенці. Дуже класно годують, тут хороший спорт, тут мені більше всього подобався екстрім, він там ззаді знаходиться. А іще ми вечором спілкуємося, це теж дуже круто. Тут дуже багато дітей і мені подобається з ними розмовляти. Заклад працює майже так само, як і раніше. Цьогорічна програма відпочинку відрізняється від попередніх. Організатори врахували ризики війни. Тепер у таборі є сховище, працює штатний медик. Діти отримують відповідні інструкції. Змінилась і сама програма. Цього року вона має назву «Незламні» і має мету допомогти дітям відновити психологічну рівновагу. В цьому році діти дуже сильно відрізняються від попередніх. Інакше настроєні, інакше дихають, інакше говорять, з інакшою силою і з інакшою іноді жорстокістю. Наше завдання – допомогти їм зняти ось цю броню, в яку вони зараз вдягнулися, щоб їх ніхто не зробив їм боляче ще більше. Діти та підлітки з різних регіонів України проходять у максимумі психологічну реабілітацію та просто відпочивають. Цьому сприяють різноманітні активності та наполеглива робота персоналу. Організатори зізнаються, що це було непросто. У нас є багато веселищих, розваг, у нас є вечірки для дітей. Максимально хочемо принести їм радість в ці часи, принести якусь їм, знаєте, момент щастя, хоча б цей тиждень. Тому що кожен з них, можливо, буде повертатись не в свою домівку, можливо, не в те звичне середовище, де вони звикли перебувати. Але цей тиждень ми хочемо максимально їм надати цю момент щастя і радості, наскільки ми це можемо. Волонтерський центр, транспортний вузол для переселенців, центр підготовки волонтерів, реабілітаційний табір для постраждалих дітей. Діяльність табору «Максимум» за минулі 5 місяців є свідченням того, як один заклад може бути максимально ефективним в екстремальних умовах. А ще, наскільки незламною є українська нація. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».